Одеська область на другому місці в країні за кількістю нових інфікованих. Так, за останню добу зафіксовано 1608 нових випадків захворювання. З них 752 – одесити, 856 – жителі районів області. Також зареєстровано 17 нових випадків COVID-19 у дітей. На лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 303 людини. З них 227 пацієнтів у важкому стані. Троє підімкнені до апаратів ШВЛ. В одеських опорних лікарнях вільними залишаються 26 ковідних ліжок. Упродовж минулої доби не перенесли ускладнень коронавірусної інфекції 44 людини, натомість 143 одужали. На тепер в Одесі зареєстровані 39 405 випадків одужання від COVID-19. Продовжують хворіти 11 076 одеситів.